У внутрішньому дворі облаштували кілька зон. Тут волонтери ходять зі своїми підопічними, які за різних обставин опинились на перетримці. Вік собак від 3 місяців до 4 років. За 8-місячною Кенді нові господарі приїхали з Южноукраїнська. Михайло говорить, що цю собаку вперше побачили у соцмережах на сторінці волонтерів. Десь місяць назад їхали з Одеси, заїхали до її господарки, познайомилися з нею. Ну і взяли трошки часу на обдумання. Ну от рішили, що іменно її нам і не вистачає усіх. Кенді була у Олени, яка допомагає волонтерам у перетримці собак. Ну, цю дівчинку привезли до мене кілька місяців тому. Вона дуже ручна, дуже лагідна, трошки була налякана, але поки вона була у мене велика компанія собак, їх 4 зараз, то вона вже готова цілком до життя у родині. Оформлення документів, і Кенді офіційно має нових господарів. На прилаштування привезли 22 собаки. Всі песики, котрі наразі присутні на виставці, вакциновані від сказу. Майже всі вакциновані комплексною вакциною, всі оброблені від паразитів. І всіх, кого ми сьогодні прилаштовуємо, ми обов'язково чіпуємо. Також люди можуть до нас завітати, якщо вони хочуть чіпувати свого песика, котрий вже в них є. Зі сцени фахівці розповідають присутнім про догляд за домашніми улюбленцями, їх можливі хвороби, симптоми та іншу інформацію, якою мають володіти майбутні господарі чотирилапих. Хотіли трошки змінити формат старих виставок, перетворити це на щось таке класне, святкове, щоб на наші заходи могли приходити люди не тільки за собакою, а щоб вони могли прийти за корисну інформацію, підтримати ЗСУ, побачити класних людей, поспілкуватися. Гроші на Збройні Сили України збирали у різні способи. Йдеться про допомогу одному з підрозділів Сил оборони. При вході кожний, навіть ті, хто організатори, учасники, куратори з собаками, всі без ісключені, купують такий браслетик за 100 гривень. Також на майданчику розмістили кілька торгових точок. В боях хлопцям розбили автівку і зараз ведеться збір саме їм на автівку. Там треба назбирати 300 тисяч. Зараз, я не пам'ятаю, вроді 31 там назбирали, і от все, що сьогодні ми пиріжками, горішками наторгуємо, всі ці кошти ми переведемо на карту цим хлопцям. Людмила каже, що на попередній реєстрації учасників було 46, але через погоду та інші обставини приїхати змогли не всі. За 4 години з 22 прилаштували 2 собак. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.